З огляду на ситуацію в Єгипті, вітчизняна МЗС закликає українців поки що не планувати подорожей до цієї країни, навіть до відносно спокійних курортних міст Хургади і Шарм-аль-Шейха. Тим, хто все-таки зважиться відпочити на березі Червоного моря, дипломати радять бути пильними і уникати місць масового скупчення людей. Ситуація в Єгипті залишається досить напруженою, і у зв'язку з цим ми рекомендуємо громадянам України, які перебувають в Республіці Єгипет, уникати відвідання великих міст, таких як Каїр, Олександрія, Суец, Порт-Саїд. Разом з тим, на курортних містах ситуація залишається досить спокійною. Тим не менше, ми радимо громадянам України залишатися на території готелю, проводити там свій відпочинок, не здійснювати неорганізованих виїздів за межі готелів.